В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Гребенчук. У Дніпрі влаштовують лотерею для збору коштів на ремонт автомобілів для евакуації поранених бійців. Тож сьогодні в наших гостях керівниця благодійної організації «Фонд «Право на життя» Оксана Семехіна. Раді вас бачити. Доброго дня. Ну, по-перше, почнемо з того, що ви нам принесли. Що це таке? Розповідайте. Це найцікавіша річ у нашій лотереї – це стінгер. А у цьому стінгері є цінність, тому що це одне з перших озброєнь, яке нам надало НАТО для збивання цілей у повітрі. Тобто це переносний зенітно-ракетний комплекс. Можна було навести на ворожу ракету, запустити снаряд, і це от тому, що це нам допомагало в перші місяці війни здобувати якесь перемір'я, затища на тій території, куди посилали наші вороги ракети. Тобто для захисту наших міст використовували ось ці стінгери. Власне, цей стінгер – це такий найголовніший лот лотереї? Найцінніший, я кажу найцінніший, тому що скільки би ворог не намагався, ми будемо ці цілі збивати усім, чим нам нададуть наші партнери, чи усім є в нас на озброєнні. Хай не думають, що від зміни таких цінностей ми втратимо якісь можливості. Кожен шанс – це зброя, яка допомагає рятувати наше мирне населення, захищати наші города, міста, села. Тож, власне, які є ще призи, лоти? Ми зібрали 10 лотів, це буде найцікавіше, це стінгер, 3 турбопечі, які можна прийняти участь у лотереї, а потім допомогти своїм військовим, передати їм на передову. В нас є те, що я завжди, ви знаєте, полюбляю, це в наше політ, це моє рідне, це найголовніше після перемоги, що в нас з вами буде, політ на шарі, на кулі. Але зараз в нас є можливість у Дніпрі отримати від мене в лотерею 3 сертифікати на політ в аеротрубі. Це теж наше небо, це теж чому можна навчитися після війни, почати політ в реальному часі вже з парашутом. Є в нас 3 кілограми ролів, є тату, ось, і артефакти з передовою. Тобто загалом десь 10 переможців буде, люди унікальні, але допомога потрібна нашим військовим медикам. 3 автівки вже на нулі, вони вже поїхали з ремонту. Це відновлення, вони пробиті кулями, вони зламані. Ми відремонтували, відправили і зібрали чеків на 56 400. 480, мабуть, це за 3 автівки, але вони вже на передовій, ми не можемо гаяти час. 2 автівки вже приїхали, теж вони теж поранені, автівка теж страждає. Прошу допомоги участі в лотереї і прийняти участь за донати, за призи від 100 гривень кожен донат на монобанку, будь ласка, а ми зможемо якнайшвидше відремонтувати ще 2. Загалом десь у нас буде собівартість ремонту та шин 120 тисяч гривень, якщо буде менш, десь знижку може хто нам надасть ще трішечки, то буде краще. Але бійці наші, вони дуже вдячні нам, готові надавати фотозвіти, вітання, вони відеозвернення завжди пишуть і очікують, що ми їх бачимо. Але насамперед від нашої ініціативи такої, да, виходить тому, що в них підіймається бойовий дух, що вони бачать, що тил працює, тил щось може, тил організовується, об'єднується. Ось такі в нас можливості. Також варто зрозуміти, що таке ремонт для автівки, яка наразі здійснює евакуацію поранених бійців. Тобто, чому постійно треба ремонт? Тому що так, я правильно розумію, ви ж також спілкувалися з військовими, що ці автівки, вони постійно під обстрілами. Під обстрілами. Вони постійно ламаються, вони, тільки ми можемо уявити, по якими шляхами вони їздять, і як важко їх на фронті, на нулі взагалі обслуговувати. Тому вони потребують постійно. Це неможливо. Тобто ніхто там не має часу, не має такого приладдя. І якщо автівка, як і людина, потребує допомоги, то негайно потрібно їй надати цю можливість. Ми не хотіли тільки там дайте, допомагайте. Ми хотіли вас чимось розбавити, ваш простір, жалоби за загиблими в нашому будинку
Дніпрі, за тим, що в нас коїться на фронті, коїться у мирних містах, скільки в нас переселенців. Розбавити інтернет-простір чимось цікавим. Так, ми витратилися, ці призи, вони теж коштують, вони теж мають можливість мати цінність нашого вкладу в це. Але хочеться додати до перемоги якусь пам'ятку про цю історію, про цю лотерею, про ці бойові автівки, тому що ми їм покупали ці автівки. Ми маємо можливість ще допомагати далі. Ми не можемо сказати, ми вам подарували автівку, до побачення. Ми можемо спілкуватися, надавати допомогу далі. Це такий... якби зв'язок, який вже не прирветься. І якщо в нас поки автівки були на ремонті, ми зібрали посилки, і посилки пішли на Солідар, там кровоспинне, ну, основне для ран, те, що можна терміново надати допомогу на передовій. Вони дуже вдячні, тому що туди... Я забула смаколики покласти, так. Хлопцям дуже важко виїхати з того місця, де вони зараз у бойовій зоні стоять. Але я знаю, що в мене, якщо поклик є, покласти їм смаколики, додати ще. То я не тільки смаколики, я вже подушки взяла. Подушки – це такі спеціальні, тому що завжди фото окровавленої автівки всередині, да, коли пораненого везуть. Це дуже, ну, турбує мене. І ми подушки замовили, привезли вже їх. Це такі, як в клійонки, вони подушки спеціально медичні. То я знаю, що окрім смаколиків, ми зараз з вами покладемо разом все необхідне. Там тверді, м'які носилки, там жорсткі носилки, все таке, що воно кожен день воно потрібно, але їм дуже буде приємно смаколики. І хочу додати, от, тому що якщо можливість є поділитися з кимось батончиками чи ще, ви скажіть, Оксанка, прийдь, ми тобі ящичок дамо, я його хлопцям відправлю теж. Ось, і якщо якісь кошти в нас будуть залучені додатково з лотереї, тобто я поділюся з якоюсь волонтерською організацією, кому там шини може ще потрібно, там дівчата звертаються, дайте шини, допоможіть з інформацією, дайте знижку. Там, ну, ми завжди ділимося, якщо можливість є. І от в мене є дівчина, вона завжди носить мілітарі в реальному житті, але ця дівчина і її партнер, вони зробили свій фонд. І теж так я в борги залазять, але щось придумують, лотерею роблять, картини продаємо, щось робимо. Але ми, дівчата, такі, ми можемо творчість перенести на реальну допомогу хлопцям, захисникам. Знаєте, ще раз точний алгоритм, як взяти участь у лотереї. В інстаграмі є сторінка «Право на життя», пост є, під постом ви ставите плюсик, донатите на Монобанку від 100 гривень, чи на приват ті внесок, які ви можете зробити. І вам дається номерок у лотереї, тому що ви задонатили, поставили плюсик, коментарі, ми вам надали номерок участі в лотереї. Якщо в нас буде світле, буде можливість, то через 2 доби ми розіграємо усі призи. У нас залишилося 48 годин, мабуть, до того, що ми самі публікуємо переможців, які отримують стінгер за саме найбільший донат, хто отримає в нас 3 політи в аеротрубі, та ту, хто отримає найсмачнішенькі 3 кілограми ролів. І це все можливо отримати поштою, якщо ви будете з іншого міста. Це все можна отримати у Дніпрі. І це все можна ще сказати, я хочу наступного разу з вами вже донатити, стати вашим волонтером. Ну, власне, посилання на інстаграм-сторінку вашу, де всі умови і де, власне, треба донатити, де є реквізити, ми сьогодні розмістимо на нашому сайті Open TV Media, також додамо на YouTube в нашому каналі, так буде під посиланням, активне посилання на умови та, власне, саму лотерею. Але ще вас хотіла запитати, наскільки зараз... дніпряни та в тому числі, в принципі, українці полюбляють от саме не просто зробити донат, а щось отримати натомість. Чи це більше працює? Наскільки більше? Адже платіжоспроможність українців впала і донатів все менше і менше. Я думаю, впізнаність, тобто якщо довіра є до мене, до моєї діяльності до війни, до того, що ми з вами вже публікували на ваших сторінках, які в нас були досягнення в рятуванні тварин, чи людей, чи у публічних місцях, де ми проводили з вами і конкурси, проводили вже встановлення рекордів, то є до нас з вами довіра. Тобто люди побачать, що ми з благими помислами це все робимо, ми маємо
маємо вже досвід, маємо результати попередні, тому люди до нас повинні прийти чи можуть прийти. Тобто, якщо я була б вчора це придумала, я, мабуть, ні одного доната б не зібрала б. А якщо ми вже почали цю справу, то я розраховую на близьких, на ваших читачів, на друзів, тобто ті, хто знає. Якщо людина може прийти нова до нас, то я буду вдячна стати підписником їх сторінки, вони моєї сторінки. Тобто я розраховую на те, що прийдуть люди, котрі нам довіряють, котрі мають довіру до нашої справи та слідкують за нашими новинами. Да, я буду вдячна, якщо ви приймете від мене цю подяку. І від нашого фонду, від наших волонтерів ми з вами працювали цілий рік. У минулому році ми зробили дуже багато справ важливих для переселенців, для тварин, яких ми, ви знаєте, як ми готували, евакували їх у березні. Для наших з вами захисників, вони завжди бачать ефіри, я їм скидую посилання на вашу сторінку, дивіться. Їх дуже це цікавить, тому що ви офіційна медійна в нас структура. І в мирний час я буду більш частіше к вам заходити, але зараз я дякую, що ви маєте можливість мене прийняти. Без інтернету, без світла колись, але зараз ви знайшли для мене час. Дуже вам дякую. Дякуємо вам. Це подяка телеканалу «Відкритий», нашому колективу. Добрі справи не залишаються непоміченими. Вони, як маяки, світять тим, хто чекає допомоги. Ну, перш за все, вам також велика подяка за вашу справу. Ми дуже раді підтримати хоч якось інформаційно всіх волонтерів, адже волонтери наші – це найкращі просто люди в світі, найкращі волонтери у світі. І всі разом боремося і перемагаємо. Дякую вам. Перемога кожного вашого підписника і вашого співробітника, хто з вами зараз в ефірі, та за ефіром, поза ефіром. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Дякую вам! Дякую. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Оксаною Семехіною, керівницею благодійної організації «Фонд право на життя», про те, що у Дніпрі влаштовують лотерею для збору коштів на ремонт автомобілів для евакуації поранених бійців. За донат від 100 гривень ви можете отримати безкоштовно 3 кілограми ролів, можете отримати стінгер, так? Це я як трофей з війни. Також можете отримати політ на аеротрубі і безкоштовне тату. Власне, лотів ще більше. На наших посиланнях ви побачите деталі та умови цієї лотереї. З вами була Анна Гробенчук, телеканал «Відкритий». А зараз перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».